Біля обласної лікарні – квіткова оаза. Тут і чорнобривці, віоли, примули, тюльпани та нарциси. Таку пахучу красу створив медичний персонал Черкаської обласної лікарні. Натхненно озеленюють свою територію працівники вже третій рік поспіль. Нам дуже це цікаво. І цікаво, щоб був гарний інтер'єр обласної лікарні. Ми всі санітарочки молодші, медичні сестрички, я і старша сестра. Всі ми в місті совітувалися, як це зробити нам краще. І робили, дівчатки старалися, поробили і пальмочки, і все. Квіти садили ми самі. Цьогоріч пахучу красу на території обласної лікарні зробили працівники 6 відділень. А до Дня медичного працівника, який щорічно відзначають у третю неділю червня, заквічають свою територію усі 25 відділень. У такий спосіб працівники лікарні хочуть хоч якось відволікти хворих від тяжких думок. У нашому закладі такий колектив, який дуже любить красу. Він і самі гарні члени колективу, і душею, і помислами своїми. І я так думаю, що ця краса, яка в душах нашого колективу, є, тому що ми медичні працівники. Ми хочемо, щоб цю красу бачили і наші працівники, і наші пацієнти, тому що ми зараз живемо в складні умови життя. І коли людина вийде і побачить квітку, яка гарно цвіте, я думаю, що вона тільки від цього отримає насолоду. Наталія Кириленко, Володимир Мельник, Віка Новини.